Позмагатися у стрільбі з пневматичної гвинтівки днями зібралися команди з 8 слов'янських шкіл. Також школярі позмагалися і в особистій першості. Ці змагання традиційні, ми проводимо традиційно, проводимо 3 рази в рік на День Вооружених Сил України, на День Защитника Отечества і на День Победы. Главная цель соревнований – это чтобы молодежь подтягивалась к техническим видам спорта, подтянуть школы города, чтобы они занимались больше спортом. И заодно подготовка к службе вооруженных сил Украины. Не дивлячись, що змагання загалом призначені для підготовки хлопців до служби у лавах Збройних сил, то стріляли і дівчата. С детства мечтала стать военным, поэтому стрельба – это такой более приближенный к этому делу вид спорта. Это интересный вид спорта, очень нравится. Даже если злая, быстро срываешь всю злость, а не на родных и близких. У підсумку змагань перемогли юні стрільці зі школи номер 5. Другими були учні 8-ї школи. Третє місце цього разу виборола команда школи номер 15. У особистій першості призові місця поділили Сергій Лінник, Сашко Хаустов та Ігор Шарабан. Переможців нагородили медалями, грамотами та цінними призами від депутатів Слов'янської міської ради Максима Флірка та Андрія Харченка.